Сьогодні буду створювати невагомі сережки з ефектом крапель води. Вони легкі, прозорі і ніжно переливаються завдяки фользі бите скло. Ідею легко адаптувати під себе. Змінюйте фурнітуру, додавайте акценти або інші матеріали. Пробіжимося по матеріалах. ОФ смола. Я використовую ось такої фірми. Вона класна тим, що після висихання не залишає липкого шару. Волосінь. Тоненька, прозора, 0,15 мм. Можна взяти трохи товстішу. Силіконовий килимок. УФ-лампа. Потужність 36 Вт. Без неї смола просто не застигне. Головний секрет блиску – це фольга бите скло. Обирайте прозору з переливом. Але не беріть ось такого плану, бо вона гарна тільки з лицьової сторони. Фурнітура. Швензи, стопери та калоти. У мене все з нержавіючої сталі. Інструменти. Рукавички, зубочистка, гострі ножиці, кусачки, плоскогубці, пінцет та скотч. Починаю з підготовки битого скла. Нарізаю фольгу на невеличкі кружечки та крапельки. Робота кропітка, але результат того варт. Якщо не вистачить терпіння, можна нарізати на довільні трикутники. Ось різниця, як фольга буде виглядати в смолі, нарізана на трикутники, а ось тут по формі смоли. Якщо ж крапельки вирізати ще досить легко, то кружечки потрібно повозитись. Спочатку вирізаю квадратик і зрізаю кути, закруглюючи. Ідеал тут не потрібен. У смолі дрібних нерівностей видно не буде. Кількість не рахую, роблю із запасом. Тепер готую робоче місце. Кладу килимок і чищу його скотчем від пилу. У відео про чокер, хто бачив, напишіть, я мала багато клопоту з ворсинками, тому зараз максимально обережно. Тепер беру волосінь. На одну сережку потрібно 5 відрізків. Роблю їх із запасом по довжині. Кожен відрізок потрібно щільно приклеїти скотчем до килимка. Сподіваюсь, на камеру хоч трошки щось видно. Зняти такий процес було дуже нелегко. В процесі роботи положення скотча буде мінятись. Згодом все побачите. Починаю з нижньої краплі. Капаю смолу на кінчик волосіння. Зубочисткою акуратно витягую хвостик догори, імітуючи стікання води. Беру шматочок фольги у формі краплі і занурюю в смолу. Вона може трохи розтектися, це нормально. Головне – повністю її втопити в смолі. Тепер можна вже в лампу на 60 секунд. Повторюю це на всіх відрізках. До речі, якщо у вас із УФ смолою щось іде не так, не засмучуйтесь. У мене є окреме відео на каналі про мій далеко не ідеальний перший досвід. Раджу глянути, щоб знати, до чого готуватись, і, можливо, моє відео вам допоможе. Далі роблю круглі каплі, вище по волосінні. Всерединку занурюю круглу фольгу. Принцип такий самий, але вирішила, що деякі краплі залишу прозорими. Ближче до верхівки краплі роблю трохи меншими за розміром. За кадром я вже зробила другу пару сережок. Вони мають бути однакові по довжині, а от кількість крапель не дуже важливо. Навпаки, кожна заготовка виходить унікальна. Знімаю скотч і акуратно перевертаю заготовки пласкою стороною догори.
Допомагаю собі пінцетом і не тягну сильно за волосінь. Для прикладу покажу, що може статись, якщо сильно потягнути. Перед початком роботи цю сторону також треба просушити в лампі. Цей плаский бік треба зробити об'ємним. Капаю трохи смоли та зубочисткою розтягую її до країв, ніби заповнюю форму, і сушу. Подивіться на різницю, як же вони заблищали. Для однієї сережки мені потрібно 5 заготовок. Краплі мають звисати на різному рівні, створюючи каскад. Беру стопор і по черзі просовую всі заготовки. Стискаю стопор плоскогубцями. Прибираю кусачками залишки. Для надійності стопор можна промазати клеєм або УФ смолою. У калот вкладаю нашу заготовку і повільно затискаю плоскогубцями. Тепер чіпляю швензу. Відкриваю вушко вбік, надягаю калот і закриваю. І все, сережка вже готова. І ось вони, готові сережки. Як вам? Напишіть в коментарях, яку фурнітуру ви б обрали. Або, можливо, замінили б фольгу на щось інше. Цікаво буде почитати. А я дякую вам всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, а я бажаю вам гарного та творчого настрою.